Платформа Netflix продовжує відкривати світові українські кіно та серіали. 29 березня там можна буде подивитися український серіал «Спіймати Кайдаша». 12-серійний проєкт є сучасною інтерпретацією відомої повісті «Івана Нічия Левицька» і вийшов 2020 року. Сценаристка та режисерка серіалу Наталка Ворожбит перенесла події в сучасну Україну. Події відбуваються з 2005 по 2014 рік в маленькому селі Центральній Україні. Сюжет серіалу зосереджений на проблемі протистояння двох поколінь однієї родини, батьків та дітей. Водночас серіал охоплює актуальні події української історії. У ньому показана революція гідності 2014 року, яка стає каменем спотикання для родин. Адже молодший син Лаврін підтримує Майдан і пізніше йде на війну добровольцем. А старший син Карпо має проросійські погляди. Головні ролі у серіалі зіграли українські дітки Тарас Цимбалюк, Віктор Данов, Антоніна Кізняк та Ірина Макс. Телесеріал «Спіймати Кайдаша» став найпопулярнішим на українському телебаченні. Тільки першу серію на Ютубі подивилось більше 2 мільйонів глядачів. У 2021 році серіал здобув кінопремію «Золота дзига».